2 місяці відпочинку у Болгарії. Нині нарешті повернулися. Хороші умови, все було дуже добре. Ми дуже вдячні їм за підтримку наших громадян, за те, що вони дали нам прихисток на ці 2 місяці. Ці мами з дітьми – переселенці Закарпаття з різних куточків України. Кілька місяців тому силами ОВА та з допомогою партнерів Болгарії їх вдалося відправити на відпочинок у Заморську країну. Нині їх зустріли вдома. У нас більше як 350 переміщених осіб. Це дітки маленькі, дітки від року і до 18 років, так, поїхали туди разом з своїми мамами. Ця ідея виникла від голови військової обласної адміністрації пана Микити. Звичайно, департамент підтримав цю ідею. І от бачите, 7 автобусів у нас виїхало на Болгарію. Це вони могли на якийсь певний проміжок часу, так переміщуючись, не то, що забути, але трошки змягчити ці емоційні негативні переживання, емоційні такі негативні, тривожні такі моменти. Пані Тетяна з Київщини приїхала на Закарпаття у березні. Тікала разом з 5-річною донечкою з рідного окупованого села. На пропозицію поїхати відпочити зважилася заради доньки. Нам дуже сподобалось, дитина була в захваті, покупались в морі, загоріли, відпочили. Ми там ожили, чесно, чесно кажучи, за себе, тому що ми переживали такий тяжкий час і виїжджали дуже складно. У нас в окупації, повторюсь, було селище, тому тяжко виїжджали, дитина була перелякана, відійшли. Проживали українські сім'ї у 4-зіркових готелях Сонячного берега. Підприємці Болгарії організували все необхідне для українських сімей. 5-річна Софійка ділиться враженнями. Там було тепло, море, багато діток, багато дорослих, багато номерів. І ще при там піцу мені сподобалось, тортики всякі. Вправились такі всякі там сувеніри. Проте вже незабаром Софійку чекає ще одна омріяна подорож. Уже додому. Адже в гостях добре, а вдома найкраще. В Україні багато животних, багато, дуже, дуже багато радості, дуже багато там людей. Класні люди. Рада, що повернулася. Да. І ще там, а ще там такі сильні люди, які називають українці і козаки. Слава Україні!